Сало – один із найдавніших продуктів української кухні. Його почали широко вживати ще багато століть тому, коли свинарство стало важливою частиною селянського господарства. Сало добре зберігалося без холодильників, тому було ідеальним запасом їжі на зиму. Його солили, коптили, топили на смалець і використовували в десятках страв. Салом заправляли борщ, каші, картоплю та овочі, а шматок чорного хліба із салом часто був простою, але дуже поживною їжею для селян і козаків. З часом сало стало справжнім символом української кухні. Його подають із часником, цибулею, гірчицею та хріном. І навіть сьогодні сало залишається одним із найвідоміших і найулюбленіших продуктів України.